Добрий вечір з інформаційною картиною дня у студії Лариси Романів. Сьогодні у випуску про таке. Український бізнес розвиває мале та середнє підприємництво через регіональні інвестиційні фонди. Вони фінансують бізнес-ідеї підприємців-початківців за рахунок коштів успішних бізнесменів. Сьогодні на Миколаївському кладовищі відкрили меморіальну дошку пам'яті вояків армії УНР. Вже завтра, 30 січня, синоптики обіцяють потепління. Підвищення температури супроводжуватиметься опадами у вигляді мокрого снігу і дощу, місцями поривами вітру. А тепер докладніше. Сьогодні відзначаємо 95-ту річницю з дня битви під Крутами. З цієї нагоди президент України Віктор Янукович звернувся до українського народу. Цей подвиг української молоді назавжди викарбувався золотими літерами на сторінках нашої історії. Самопожертва в ім'я вітчизни військових курсантів, студентів, гімназистів є прикладом патріотизму та любові до рідної землі, зауважив глава держави. Український бізнес розвиває мале та середнє підприємництво через регіональні інвестиційні фонди. Вони фінансують бізнес-ідеї підприємців-початківців за рахунок коштів успішних бізнесменів. Перший такий фонд було створено на Буковині за ініціативи голови Федерації роботодавців України Дмитра Фірташа. Другий інвестиційний фонд розпочне роботу на Поліссі. 3 мільйони гривень інвестують підприємці Житомирщини у регіональний фонд розвитку малого та середнього бізнесу. Про створення інвестиційного фонду, що підтримуватиме бізнес-проекти початківців, оголосила місцева федерація роботодавців. Фонд планує за 3 роки профінансувати близько 40 бізнес-проєктів. Головне завдання фонду – створення нових робочих місць у сфері малого та середнього бізнесу, яких так потребує Житомирщина. Є 2 виходи, на мій так взгляд. Это привычный наш выход. Это критиковать государственную власть. И есть другой выход. Взять всю ответственность розвиття малого і середнього бізнесу на себе. Під час 9-го з'їзду Федерації роботодавців України у листопаді минулого року голова Федерації Дмитро Фірташ презентував інвестиційний фонд «Буковина», який було створено на підтримку малого і середнього бізнесу у Чернівцях. Дмитро Фірташ закликав підприємців відкрити подібні фонди у кожній області. Якщо ми в місті з вами, хоча б там по 100 тисяч, по 20 тисяч, хто як може вложити туди, то ми поможемо таким молодим ребятам створити свій бізнес. Це то, что называется малый-средний бизнес. Поэтому я бы хотел просить и призвать к тому, что это важная задача. Житомирские бизнесмены відгукнулись першими. Мы услышали просто на 9-м съезде, когда Дмитрий Васильевич на всю страну объявил о том, что он бы хотел, чтобы по всей стране был создан всеукраинский фонд поддержания малого-среднего бизнеса. А так как мы как раз и есть малый-средний бизнес, тільки від нас залежить, буде ли він в Житомирській області. Бізнес-модель, за якою працюватиме інвестиційний фонд «Полісся», така сама, як і у фонду «Буковина». Тобто фонд оголошує конкурс бізнес-проєктів і відбирає найкращі. Існуючі підприємства отримують пільгове кредитування під 12% річних у гривні. Для прикладу, банки пропонують кредити під 25-27%. Підприємці мають можливість отримати стартовий капітал для бізнес-ідеї з нуля. І охочі вже є. Студент 5-го курсу Національного університету податкової служби України Юрій Кім каже, що особисто в нього є 2 бізнес-проекти. Студенти дуже часто зайняті більш побутовими якимись речами, пошуком роботи, наприклад. Але підприємницькі ініціативи свої вони часто ховають в довгу шухляду і, скажімо так, і бізнес-проекти. Тому дуже важливо було б мати якусь підтримку. У Федерації роботодавців кажуть, що наразі головне їхнє завдання – створити умови для розвитку підприємництва в країні. Дуже радісно, що за такий короткий срок створюється вже 2-й фонд. Люди готові вкладати свої личні гроші, заробітні, в общем, не дуже просто – в то, чтобы помочь еще кому-то создать свое дело. Абсолютно реально создать
систему своими руками, ни от кого не зависящую, которая позволит розвиватися в Україні малому і середньому бізнесу. У Федерації роботодавців підрахували, якщо поширити таку систему підтримки малого та середнього бізнесу усіма регіонами, то в країні за 5 років буде створено 30 тисяч нових робочих місць. Також з нагоди Дня пам'яті героїв Крут до краян звернувся голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян, який зазначив, що для подальшої історії нашої держави ця подія мала важливе значення, адже героїзм крутянців став прикладом для сотень тисяч борців за волю та кращу долю України. Пам'ять про їхній подвиг та їхню мужність житимуть вічно, як вічно житиме незалежна українська держава. Йдеться у зверненні, оприлюдненому на сайті обласної державної адміністрації. Сьогодні на вхідній брамі Миколинецького кладовища встановили меморіальну дошку із викарбуваними на ній іменами 12 вояків армії Української Народної Республіки. Докладніше у сюжеті Наталії Грицько. Ініціатором відкриття цієї меморіальної дошки є благодійна ініціатива «Героїка». Саме за допомогою її активістів Тернопіль став 20-м містом в Україні, де вони впроваджують схожі проекти. Учасники благодійної ініціативи «Героїка» впродовж тривалого часу займаються популяризацією збройної боротьби за незалежність України часів перших та других визвольних змагань. Це стосується насамперед армії УНР, Української Галицької армії, Української повстанської армії, УПА, Поліська Січ, бойовиків ООН. Головною метою діяльності молодих активістів є пошук імен людей, які пожертвували життям заради незалежності України. У день 95-ї річниці бою під Крутами для жителів міста відкрили 12 імен тих воїнів армії УНР, які загинули на нашій землі. Я звертаюся до вас, до всіх тернополян, і хочу, аби цей пам'ятний знак був для нас прикладом тих державних службовців, медиків, військових, які поклали своє життя за незалежну Україну. Слава Україні! Імена героїв, які викарбовані на цій меморіальній дошці, активісти героїки шукали протягом минулого року в архівах Тернополя та Києва. Адже з 20 могил, які розташовані на території Миколинецького цвинтарю, до сьогодні збереглося лише дві. Як ми бачимо, трохи таких людей було, адже Тернопіль, як одне з головних міст Західної області Української Народної Республіки, свого часу став запіллям, де могли підлікуватися ранені, куди звозили хворих на тиф, де, власне, рятувалися від більшовицької різанини масакри державні службовці, як, до прикладу, один з повітових суддів з Житомирщини. На Миколинецькому цвинтарі, крім галичан, поховані борці за незалежність родом з Надніпрянської України і зі східноукраїнських земель. Лише на цій меморіальній дошці є імена хлопців і дівчат з Київщини, Полтавщини, Одещини та Вінниччини. Навіть є уродженець Латвії Іван Мельдер. Він був одним з 1365 учасників першого зимового походу і став лицарем ордену Залізного Хреста. У Держархіві Тернопільської області відкрили виставку «Тобі, Україна моя, і перший мій подих, і подих останній тобі». В експозиції представлені документи, публікації, спомини та інші матеріали, які висвітлюють дану подію. Подробиці у сюжеті. Кожне покоління несе в собі частку народної пам'яті, у якій зберігаються події днів та століть, пов'язаних з героїчним минулим народу. В той момент, в той історичний момент українська держава була не готова до війни, а певне середовище всередині України довший час думало, що на півночі живе братній народ, який не здатен воювати проти лівої української влади. На жаль, обставини виявилися зовсім інакшими, і, власне, оце ці події були початком загарбання і фактично атаки на Україну з боку більшовицької Росії. Очевидно, що за бій під Крутами сказано вже дуже багато, і дійсно це порівняння з 300 спартанців дійсно є досить доречним, оскільки хлопці, молоді гімназисти виказали такий рівень жертовності, рівень прагнення
захистити свою землю, які і сьогодні треба, напевно, пошукати. Найцікавішим експонатом виставки є фотокопія поштової листівки, випущеної до річниці бою під Крутами у 1937 році у Тернопільському воєводстві. Як зауважила головний спеціаліст Ольга Дишлюк, експозиція складається з трьох частин, у яких відображені матеріали про історію битви під Крутами. Це статті із календаря просвіти, літопису «Червоної калини», щоденника «Новий час». В цьому році ми дещо виявили і виставили дещо інші документи, які саме висвітлюють різне трактування цієї події, про що говорив Юрій Євгенович. Самих таких цікавих документів, які у нас тут є представлені на виставці, це є спомин одного із учасників подій Ігора Лоського, який був опублікований в літописі «Червоної калини» в 1932 році. На виставці представлено документи із фондів архіву про відзначення річниць подвигу героїв Крут у селах Тернопільського, Збараського, Підгаєцького, Гусятинського районів. Уперше представлена на виставці інформація про проведення товариством «Молода громада» та українським товариством «Поділля» 12 лютого 1933 року Святочної академії, приуроченої 15-й річниці подвигу героїв Крут. Подібні академії проводили у селі Настасів і Ступки Тернопільського району, у селі Шили Збараського району. Цікавою є інформація про урочистості з нагоди 19-ї річниці вшанування пам'яті полеглих у бою під Крутами в місті Копичинці, у якій брали участь молоді члени ОУН – Ярослав Клим, Микола Гречка, Іван Демчик та Тарас Левчук. У журналі «Авангард», який видавався в Нью-Йорку до 36-ї річниці героїчної смерті українських юнаків в бою під Крутами, було опубліковане звернення Спілки української молоді, а також журналі «Юнак» за 1970 рік в рубриці «Сучасні видатні українці». Розповідають про героя бою під Крутами сотника Аверкія Гончаренка. Дані публікації вперше експонуються на виставці. Незважаючи на різне трактування даної події, ми повинні пам'ятати, що саме після Крут українці усвідомили, що незалежність виборюється у боротьбі. Держземагентство України відкрило гарячу лінію для допомоги громадянам при користуванні публічною кадастровою картою, що розміщена на сайті відомства. Про це повідомляє прес-служба Держземагентства. З початку року публічну кадастрову карту, що розміщена на сайті земельного відомства, відвідали 420 тисяч користувачів. Попри те, що розробники Національної кадастрової системи максимально спростили процес користування, пошуку та доступу до інформації, розміщеної на публічній кадастровій карті, у багатьох виникла потреба у допомозі, йдеться у повідомленні. Зарваниця – духовний Марійський центр. Мультимедійна студія «Свічадо» презентувала фільм про паломницький центр Поділля. Майже за 8 століть, коли чудотворного джерела сталося багато зцілень. Історію по крихтах зібрали творці стрічки. Деталі у сюжеті Олени Броди. Ідея створити фільм про Зарваницю з'явилася ще у 1990-х роках. Журналіст Оксана Небесна та оператор Іван Ясній їздили до святині і записували інтерв'ю. Тоді фільм так і не створили, але ідею виношували і далі. У 2012-му робота почалася із лінії, яку намалював на папері Олег Герман. Спочатку ми думали, що це за лінія, на ті лінії нанизувати якісь події. Потім ми дійшли до висновку, що це дорога. Це дорога, по якій будуть йти. І ми поводирем на цій дорозі обрали владику. Він своєю оповіддю, своїм голосом, своїми емоціями і почуттями повинен був супроводжувати. Відтак, головна сюжетна лінія фільму – спогади духовного натхненника, відродження цього чудотворного місця, нині архієпископа і митрополита Тернопільсько-Зборівського Василія Семенюка. Кир Василій згадав часи, коли до чудотворного місця дістатися було важко, та це не зупиняло прочан, які з вірою у серці йшли до джерела. На місці, де тепер собор, були міліціонери, вони там грали у карти, дивились, сміялись. То той брат, той теперішній отець, по-пластунськи ліз до водиці, щоб набрати води. І так у траві по-пластунськи він
назад повернувся з пляшкою води, то я тут цілував воду, обмивався нею. І дякую Господу Богу, що дав ту ласку, що ми могли набрати води. Творці фільму не робили детального історичного екскурсу. Стрічка складається з епізодів, своєрідних мазків, з яких вимальовується картина створення, занепаду і відродження Духовного центру Західної України. Євген Лацік зіграв монаха в одному з епізодів стрічки. Це його дебют на екрані. Зізнається, коли побачив готовий продукт, був вражений щирістю людей, які ділилися спогадами про Зарваницю до сліз. Незабутнім був і процес зйомок. В джерелі прийшлося сидіти дуже багато. Ноги були такі червоні, як страшне, але я свідомо йшов на це, віддаючи нехай якусь там маленьку таку свою жертву в то, щоб фільм склався, вдався. Оператор Іван Ясній для роботи над фільмом приїхав із Києва. Раніше часто бував у Маріївському духовному центрі, але через об'єктив побачив Зарваницю іншою. Ті люди і ті події, які там відбуваються, ми сприймаємо завжди їх з свого боку, як ми йдемо туди на прощу, як ми йдемо за якимось порятунком, за якимось просвітленням в своєму житті. А коли ми почали знімати, я почав бачити людей, як вони світяться. Почав бачити якісь такі самі світлі сторони тої Зарваниці. І я пам'ятаю, що робота дуже легко йшла. Творці фільму сподіваються, що тепер не лише Україна, а й світ більше дізнається про паломницький центр Зарваницю. Адже стрічка передає справжню духовну християнську атмосферу цього місця. Я вам скажу слова своєї дружини, яка десь на середині фільму вже сказала, я би зараз встала і йшла знову пішком до Зарваниці. Тобто, дійсно, цю радість життя в вірі цей фільм передає. Зараз йде підготовка до перекладу картини англійською мовою. Третя зустріч Twitter Event зібрала шанувальників соціальної мережі з різних регіонів України. Ми, як прихильники, також відвідали цей захід. Олена Герасименко далі. Сьогодні важко уявити світ без соцмереж. Молодь, підлітки та й не тільки вони – постійні користувачі в контактах і однокласниках, спілкуються та обмінюються інформацією у мережах Twitter і Facebook. У наш час це незамінні супутники на роботі і вдома. Як вдало користуватися соцмережами, використовувати їх для громадського лобізму, реклами чи прибутку – досвідом ділилися твітеряни. Наприклад, художниця зі Львова Ольга Супрун розповіла про популяризацію проєкту «Графічний Львів». Я представляю сьогодні Львів, так як я привезла виставку «Графічний Львів». Потрібно аналізувати те, що потрапляє. Тобто інтернет є, він дуже широкий, дуже багато інформації всього. Перше, це аналіз хороший того, аналіз та фільтр. Бачити, що хороше потрапляє, що погане. Вчитися шукати щось справді хороше і якісне, товаришувати з людьми, не боятися комунікувати з ними. Кияни-ентузіасти та молоді люди, активні, добрі, благородні і так далі. Ми об'єдналися для того, щоб робити. Наша основна ціль – це хороші справи, потрібно популяризувати, да, щоб умовно кажучи, щоб це стало трендово, да, щоб це стало модно і так далі. Хороші справи – це донорство, це здоровий спосіб життя, це підтримка одне одного, реалізація всіляких проєктів, абсолютно різних, творчих і так далі. Такі зустрічі, як ми їх називаємо, евенти або баркемпи користувачів соціальних мереж, вони відбуваються по всій Україні з певною періодичністю, є навіть там, скажімо так, своя певна ієрархія. Абсолютно важливість – це річ, яка самоорганізована. Це не пряма конференція, це є питання самоорганізації. І це перший момент. Другий момент – всі наші доповідачі, яких ми запрошуємо, з якими ми консультуємося, це люди, які або самі розробляли певні технічні моменти в соціальних мережах, або їх використовували і мають реальний практичний досвід. На Twitter-евенті доповідали і успішні бізнесмени, і студенти, і депутати. Обмін досвідом, цікаві блоги, доступ до інформації, нові знайомства – це те, що сьогодні об'єднує нас усіх в соціальних мережах.
День відчинених дверей організували у Тернопільському відділенні навчально-наукового інституту заочного та дистанційного навчання Національної академії внутрішніх справ. Сюжет сектору зв'язків з громадськістю ОМВС України в Тернопільській області. Юнаки та дівчата, які мріють здобути юридичний фах, знайомилися з навчальною базою, спілкувалися з керівництвом вузу. Учасники присутні можуть отримати інформацію про правила прийому, зміст і форми підготовки юристів-правознавців. Освітніх кваліфікаційних рівнів як бакалавра, також спеціаліста і магістра. За результатами проведеного рейтингу серед навчальних закладів країни, Національна академія внутрішніх справ посіла третє місце серед юридичних та увійшла до п'ятірки найкращих вузів держави. Вже більше 10 років Тернопільське відділення навчально-наукового інституту заочного та дистанційного навчання готує фахівців освітнього кваліфікаційного рівня бакалавр за спеціальністю правознавство. Після закінчення випускники мають можливість здобути повну вищу юридичну освіту освітнього кваліфікаційного рівня магістр. Тернопільське відділення інституту заочного та дистанційного навчання Національної академії внутрішніх справ функціонує вже 13 років. За цей час дипломи спеціалістів, бакалаврів отримало більше, ніж 490 чоловік. Варто зазначити, що освоїти юридичні науки в НАВСУ можуть не тільки працівники міліції, а й усі бажаючі з числа цивільних осіб. На базі академії працює підготовче відділення з надання освітніх послуг майбутнім абітурієнтам у підготовці до вступних тестувань з української мови та літератури, історії України, іноземної мови та правознавства. Так, я навчаюся в педагогічному університеті на 4-му курсі по спеціальності практичний психолог. І моя майбутня мрія – працювати в міліції чи стати якимось юридичним працівником. І я сюди прийшла, щоб більше дізнатися, чи можливо мені сюди поступити, які вакансії, які подальші перспективи. Документи для вступу до Національної академії внутрішніх справ випускники загальноосвітніх шкіл можуть подати протягом липня-серпня. Бажаючи вступити до Тернопільського відділення, повинні особисто подати у приймальну комісію заяву про вступ до університету та заповнити анкету встановленого взірця. Окрім цього, пред'явити медичну довідку форми 086 або її копію, 6 фотокарток розміром 3х4, документ державного взірця про раніше здобутий освітній рівень з додатком до нього, сертифікат Українського центру оцінювання якості освіти з української мови та літератури, історії України, а також іноземної мови або математики. Вступники подають також копії паспорта та ідентифікаційного номера. За потреби – документ, який підтверджує право на пільги про зарахування до вузу. Вже завтра, 30 січня, синоптики обіцяють потепління. Підвищення денної температури до 0,5 тепла прогнозують майже по всій території України, в тому числі й на Тернопільщині. Що чекати від погоди і як вона вплине на роботу комунальних служб, знає Лілія Музя. 30 січня в день потеплішає до нуля, 31-го – до плюс 5 градусів за Цельсієм. Підвищення температури супроводжуватиметься опадами у вигляді мокрого снігу і дощу, місцями – поривами вітру. Погіршення погодних умов очікується у зв'язку з переміщенням фронтів із Західної Європи. На території Західної України і на Тернопільщині, зокрема, погодні умови переважно обумовлюються західними, північно-західними процесами. Тому вплив циклону з північного заходу, а в даному випадку з Атлантики, не є якимось аномальним явищем для нас. І, звичайно, якщо ми попадаємо під його вплив в зимовий період року, то на Тернопільщині очікується відлига, оскільки він виносить вологі і достатньо теплі повітряні маси. Тернопільські комунальники готові до відлиги. Передбачаючи різке танення снігу, сьогодні у місті планують розчистити 400 зливових решіток. Завдання номер один – розчистити ці решітки. На даний час проводяться ці роботи. Тобто в периметрі по метру розчищається сніг, піднімається решітка, вичищається повністю глибина, яка засипана снігом, повністю звільняється прохід, решітка закривається, і коли починається танення снігу, дощоприймальні решітки приймають першу ту хвилю талої води. На Тернопільському ставі комунальні служби також працюють. Ми бачимо, що підходить вже лід до шлюзів. Отже, коли почне танення, лід може шлюзи знести. Тому необхідно цю кромку льоду всю оббити для запобігання знищення дамби. Найбільша турбота комунальників – тротуари. У кризі, яка їх покриває, роблять рівчаки, щоби тала вода мала кудись стікати. Готові і до ожеледиці, адже нічна температура
температура все ж знижуватиметься до мінус 7. Тротуари посипатимуть піском або піщано-сольовою сумішю. Дороги – сіллю. По місту розвезені пісок. Служби, які посипають до дороги, постійно бункера наповнені сольовою сумішу. І зрозуміло, що ми тільки перші йдуть приморозки, зразу виїжджають машини, двірники посипають. Наприклад, сьогодні зранку можна було побачити, знову черговий перехід, тому практично всі тротуари були посипані. Найбільшу увагу приділятимуть зупинкам, де велике скупчення людей. На цьому у мене все. Дякую за увагу і зустрінемось завтра.